7 січня до медиків звернулася жінка, яка розповіла, що знайшла на смітнику новонароджену дитину. Жінка, яка викликала швидку, провела медиків до своєї хати і пояснила, що коли виносила сміття, знайшла немовля у картонній коробці. На момент прибуття бригади немовля було вже переодягнуте і на диво спокійне. Поки фельдшерка обробляла пуповину, вона слухала рятівницю немовляти, у розповіді якої на той момент з'явилася низка неточностей. Було вирішено викликати правоохоронців. Коли поліцейські прибули на місце події, вони встановили, що 36-річна жінка сказала неправду і дитину народила її 16-річна донька. Виявилося, що історію із новонародженим на сміттєзвалищі жінка вигадала, щоб приховати, що її 16-річна дочка вранці того дня народила вдома дитину. Так вона хотіла уникнути осуду із боку сусідів. Поспілкувавшись з родиною, вони встановили всі обставини справи і породіллю, і дитину забрали до лікарні, де їм надається медична допомога. Наскільки я знаю, з обома усе гаразд. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 155 Кримінального кодексу України. Це, власне, йде мова про вступання в статеві зносини з особою, яка не досягла 16-річного віку, тому що на момент зачаття дитини матері ще не було 16 років. Тому на даний момент встановлюється особа батька дитини і проводиться в цьому напрямку робота.